Акустична система Gravastar Mars Sky-Fi Bluetooth 5.0. Інопланетний дизайн колонки підніме прослуховування музики на новий рівень, а вечірка з такою акустичною системою заграє новими фарбами. Сферична форма корпусу, виготовленого з цинкового сплаву, не тільки кльова, але й дозволяє звуковим хвилям резонувати як всередині, так і ззовні. Металеві ніжки надійно утримують колонку. Удари по поверхні чи сильний бас не зможуть перекинути її. Для зручного транспортування ніжки можна скласти. Заряджається акустична система від Type-C порту. Заряду літій-іонної акумуляторної батареї ємністю 10 000 мАч вистачить на 20 годин відтворення звуку. Колонка та зарядка оздоблена світлодіодними лампами, які мають 4 кольори підсвітки та 3 світлових режими, що робить навколишню атмосферу ще крутішою. Під'єднатися можна через Bluetooth. Ловити сигнал буде на відстані до 15 метрів. Або можна під'єднатися через AUX-порт, що робить можливим прослуховування музики в будь-якому місці у будь-який час. Ретельно спроєктовані широкосмугові драйвери і драйвери сабвуфера забезпечують кришталево чистий звук без спотворень. Колонка однаково якісно відтворює всі жанри музики – від популярних композицій до джазу чи року. З додатковим чіпом підсилювача її потужність може доходити до 20 Вт. Високочутливий сенсорний регулятор гучності дозволяє керувати звуком легким і простим рухом. Вбудований потужний процесор забезпечує ідеальне звучання і високу точність звукового діапазону.